Дію було зламано в січні 2022 року, і Росія, російські спецслужби отримали дані 13,5 мільйонів українців. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь ютуб-канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поділитися цією трагічною, насправді дуже сумною новиною, яка вийшла на поверхню тільки зараз. І це відбулося, зокрема, і через брехню українських чиновників. Брехню відкриту, брехню цинічну. Але давайте все по порядку. Видання Wall Street Journal підтверджує, що Дію було зламано за місяць до повномасштабного вторгнення. Цитата із видання. Хакери ГРУ також викрали з урядового порталу цифрових послуг Дія дані 13,5 мільйонів користувачів і розмістили їх для нелегального продажу в мережі. Wall Street Journal пише про це на підставі ознайомлення з судовими документами. У відповідному повідомленні на сайті ФБР йдеться про те, що Амін Тимович Стігал, 2002 року народження, уродженець міста Грозний, Чечня, в період серпня 2021 року по лютий 2022, ймовірно, брав участь у злочинній кібердіяльності, яка призвела до знищення комп'ютерних систем української критичної інфраструктури напередодні російського вторгнення в Україну. В зв'язку з чим зазначеного мешканця Грозного ФБР оголосило в розшук та оголосило 10 мільйонів доларів винагороди за допомогу у його затриманні. Ось така інформація. Ця інформація підтверджується ще й деякими іншими державними органами Сполучених Штатів Америки. Що ми маємо в Україні? В Україні ми маємо, що в 2022 році інформація стосовно того, що Дію було зламано, з'явилась. Проте нам відразу ж всі розповіли, що це російський ПСО, це все брехня, такого не могло бути, що ви брешете, що ви поширюєте паніку і так далі. Я, власне, тоді, коли просто це чув, не будучи глибоко в темі, я, в принципі, повірив владі, тому що я розумію, що таку інформацію Москві могло б бути вигідно розганяти. Проте тут є дуже-дуже важливий момент. Чиновники, які несуть конкретну відповідальність, які займалися розробкою цього всього, втілювали, нам малюють, що вони великі реформатори, вони не мають права брехати. Вони можуть не договорити щось в цілях державної безпеки, але виходити і цинічно брехати. Ну хіба що, якби з допомогою брехні вводився в оману ворог там для якогось використання, не знаю, на лінії фронту, там ще чогось. Але взагалі за означенням, в західних країнах світу, ми ж так прагнемо до Заходу, в західних країнах світу, якщо чиновника ловлять на брехні, він йде в відставку. Це, в принципі, це як, ну, я навіть не знаю, це майже аксіома. Хоча зараз виродження торкнулося вже і західних країн. Водночас Мінцифри, міністр Федоров більше 2 років публічно заперечує факт зламу Дії. Ви всі брешете там і так далі. Це все, про що я говорив. І отут зараз ми прийшли до ситуації, що виходить, що російський ПСО поширює Wall Street Journal, USA Today, Генеральний прокурор США Мерік Гарленд, Окружний суд США штату Меріленд і ФБР. І ще й пропонують 10 мільйонів доларів винагороди за хакера. А наше Мінцифри на чолі з Федоровим, ні-ні-ні, воно не бреше, не думайте. Ситуація доведена до абсурду. Ситуація зараз прояснилася і стала абсолютно очевидна. І вона катастрофічно небезпечна. Для більшості українців, які не задумувалися, які над тим, як ведуться теперішні війни, як відбуваються ті ж самі іпсошні операції і так далі, як відбуваються виборчі кампанії, не зрозуміло, а що ж такого цінного в тих даних? Але інформація в наш час – це величезна зброя. Її можна використовувати для психологічних спецоперацій під час війни, для отримання навіть якихось фінансових шахрайських операцій для їх реалізації, для як їх можна використовувати під час виборів, згадайте ту ж саму Cambridge Analytica і так далі. На Заході це використовується дуже широко, і Велика Британія, і Штати, і прихід президента Франції Еммануеля Макрона до влади, якого розкрутили за півроку, я маю на увазі перший прихід його до президентства. Ці всі речі відбувалися з допомогою технологій. Для тих технологій вихідною і найважливішою є ця база даних. Мінцифри на чолі з Федоровим цинічно бреше. Питання до українських правоохоронних органів.
чи відкривалося кримінальне провадження на підставі того, що дію було зламано? Чи велося взагалі розслідування в цьому напрямку? Чи шукали підозрюваних, в тому числі, чи виходили на того ж самого чеченця і так далі? Чи проводили службове розслідування всередині Мінцифри, на основі чого можна було б зрозуміти, а хто винен? Чий недогляд? І ще чимало є запитань. І ви можете подумати, що це от просто так, але це далеко не просто так. Це далеко не легка річ і надзвичайно загрозлива. В нас є зараз нові бази даних. Якщо ми говоримо про дію, дія створювалася якби з нуля і вибудовувалася самостійно. Проте зараз є широко розрекламований додаток «Резерв Плюс», стосовно якого говорять, що він зроблений на коліні. Про це говорять відкрито програмісти, кажуть, що за основу там взято якийсь шкільний додаток. Нещодавно заступниця міністра оборони не змогла відповісти, а хто ж є розробником цього додатку. В кінці виявляється, що розробляли його якісь громадські організації, які отримували на це гранти і наймали субпідрядників. І потім безкоштовно його передавали державі. Але якщо це була робоча модель, то як вони тестували цю базу даних? Їм дали доступ до державної таємниці, а облік військовозобов'язаних, тим більше в військовий час, це є очевидно державна таємниця, це питання державної безпеки. І за умови потрапляння такої інформації в Кремль, в кремлівські спецслужби, ну якби очевидно, що Кремль це буде старатися різними способами використовувати. Чинити тиск на родичів, ще щось. Тобто придумати варіацій можна дуже багато. І тому тут постає таке цікаве запитання. А хто ж винен? І от дивіться, от зараз є Резерв Плюс, і там вже також є мільйони людей. Якщо зламають цю базу даних, і цю інформацію про українських військовозобов'язаних отримують московські спецслужби, хто буде винен? Чи знову Мінцифри нам розкаже, буде брехати? Ні, це все брехня, нічого такого не було зроблено. Знаєте, мене, я коли вже почав читати оці американські джерела, мене дуже порадували, як Федоров каже, ну, дали уточнення, і після того «Голос Америки», опираючись на статтю Wall Street Journal, спочатку написав 13,5 мільйонів, а потім дописав речення, що в дії уточнили, що на той момент часу зареєстровано було 1,5 мільйона користувачів. Але зламали в 20-х числах січня 2022 року, а 4 січня міністр Федоров прозвітував, що в дії зареєстровано вже 13,5 мільйонів користувачів. Ну, тобто, за 2 тижні до злому той же ж міністр, який зараз каже, що там ні, не 13,5, півтора всього, радісно звітував, що там вже 13,5 мільйонів. Тобто ви розумієте рівень тупості, примітивності і цинізму? Знову ж таки, це брехня, це відкрита брехня. І це як мінімум відставка, і насправді має бути кримінальне розслідування. Не зрозуміло проти кого, на підставі службового розслідування. Ну але ж, хтось винен в тому, що така ситуація виникла. І ця ситуація буде розвиватися. Ну, зламають Резерв Плюс, зламають оберіг. І що далі? Розведемо руками. Ну що ж, ну це ж москалі. Вони ж проти нас війну ведуть. Ну очевидно, що ведуть війну на всіх фронтах. Це наш екзистенційний ворог, який вчиняє геноцид українського народу. І очевидно, що він є ворогом. І до його дій треба готуватися. І якщо хтось не готується, неналежним чином вибудовує захисні споруди, це можуть бути захисні споруди поблизу Вовчанська, можуть бути захисні споруди в Сумській області, можуть бути захисні споруди в кібербезпеці. Це інші споруди, іншого гатунку. Знову ж таки, хто буде винен? Чи відповідає за це міністр Федоров? Чи не відповідає? Я донедавна вважав його одним із найадекватніших в цій всій кунсткамері уродців. Але після цієї відкритої брехні, от з цим з цифрами там і так далі, після тих всіх маніпуляцій, я розумію, що це далеко не так. І вони там всі в одному човні пливуть. Знову ж таки, зараз вже починають виникати скандали із виробниками дронів. І з тим, що десь хтось там отримує відкати за отримання держзамовлень, ще щось. Я підозрюю, що цих скандалів ближчим часом ставатиме все більше і більше. І ми ще навіть верхівки айсберга не побачили.
а основне тіло айсберга. Якби люди бачили, розуміли, що в нас відбувається, то всі б жахнулися. Але повернемось до самої дії. Непокаране зло зростає. В нас де-факто юридичні механізми не працюють зовсім. Ну, от після цього повідомлення, яке з'явилося в Штатах, де офіційно про це сказали, хто там, ФБР, Генеральна прокуратура, суд штату Меріленд і так далі. Ми ж повинні були розпочати своє розслідування. А ми його розпочали. А якби ми його розпочали, чи міг би далі міністр Федоров і ще там хтось прикоритний далі брехати? Непокаране зло зростає. Це дуже-дуже гірка і надзвичайно правдива фраза. Ми не покарали нікого за всі роки незалежності. Максимальне наше досягнення – це те, що Янукович змушений був втікати. Це досягнення, тому що Януковича було всі свої. Своя служба безпеки, своє керівництво, своя генпрокуратура, своє МВС, свої тітушки, своя більшість в Верховній Раді. Все було ніби своє, і він змушений був втікати. Тільки ми не доробили тоді справу до кінця. І відбулася не зміна системи, а заміна задниці на золотому унітазі. А далі, якщо так глянути, скільки міністрів-казнокрадів ми покарали? Скількох людей ми покарали за прихватизацію? От нещодавно, на днях, вже пішла інформація про те, що арешт з облгазів Фірташа було знято, ще там, що ліцензії Новинського поновили, там ще якісь речі з такого розряду. Це ж цинізм вищої проби. Але причина цього цинізму полягає в тому, що ми нікого не карали. У нас завжди виходить, якось так вже сталося. Зламали дію, але про це брехали нам. Якось так вже сталося. Може, ті, хто брехали, вони просто не знали. Може, їм також сказали, що не зламали насправді. Але хтось же ж знав. Міністр Федоров вже ж точно знав. І продовжував брехати. А що буде далі? Ось такі невеселі запитання і такий невеселий у мене сьогоднішній коментар. Проте це насправді дуже важливо. Я хочу, щоб українці масово зрозуміли, що без встановлення справедливості, без покарання за злочини, ми не зможемо побудувати Україну майбутнього. Зрештою, загроза нашого фізичного знищення буде просто найбільша. Якби хтось був покараний за Іловайськ, за Дебальцеве, за Мінську зраду, то не відбувалося би повного провалу в підготовці до оборони України у 2022 році. А Росія в той час повністю готувалася. І навіть злам особистих даних, злам дії відбувся за місяць до повномасштабного вторгнення. Тому що наші вороги працюють системно. А ми в цей час просто спостерігаємо з відкритим ротом і думаємо, якось же ж воно має змінитися. Скажіть, що робити? Там ще щось, що ви розповідаєте, як все погано? Для того, щоб змінити будь-що, ми повинні для початку організуватися. Тому що право працює тільки там, де є сила. Українці безсильні, бо не організовані. А наші вороги високо організовані. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху «Українська сила». Поділяйте те, що там записано. Виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.